Всім привіт! Сьогодні перше відгортання картошки. Як бачите, картошка вже ого-го, вже мотоблоком приминається. Але раніше я просто не міг заїхати. І зараз мокро. Вона або не лізе, або горне такі кучі. А десь тут я бачив, нагорнуло. Ну, прям ось його вигорнуло. Раз вигорнуло, ось ще раз вигорнуло. Земля у цьому году перезволожена, що капець. Ось, будь ласка, що це земля? На велике ліпляться. Ну, тобто, тому інколи буває отако вирве. А що тут вирве? Тому що отут в мене була борозда. І він чуть нижче йде і загортає. Але в цілому, хочу сказати, мені подобається. В цьому году вперше, коли я сам без помічників, ну і більш-менш, де вона загортає, загорну картошку. То, що її там не видно, по цей трошки похилив, то таке діло. Де вона вигорну, зараз я її підгорну. Це одиночні випадки. А так, в цілому, загорнуто більш-менш добре. Треба буде ще міжрядкову культивацію пройти. Не знаю коли, тому що завтрашнього дня опять обіцяє дощ. Сьогодні в нас 26 травня. Раніше я просто не міг заїхати. Дощі, дощі, мокро, мокро. Тому картошка виросла така. Хоча, завдяки тому, що холодно, жука я не бачу на картошці. Де, не де є ці яйця. Ну ось, дивіться. Кінець травня місяця. Ага, ось одна. Одна ця. Одна ось кладка яєць. Кладка яєць і все. А то більше кладок яєць, ну як, дуже-дуже рідко. Працюю своїм загортачем дисковим. Значить, стандартно диски. Спереду йде культиватор без лапи, для того, щоб більш-менш триматися. Чого я такий довольний результатом? Тому що в мене тут, ну все, досить таки великий люфт. І носи ним куди хочеш, але в цьому році прям, ну, прям красота. Порівняно з минулим роком дуже, набагато краще. Планую я в цьому году переробити навіску трохи, ну як пороблю, вам покажу. Тому що вчора одірвало. Ось тут кріплення, там одірвало. Земля дуже складна, дуже важка і просто рве. Ну, я думаю, що я ще разок підгорну, вже після цих дощів, що туди. Ще разок підгорну і буде хорошо. От такі роботи. Ждуть нас ще суданка. Укос люцерки вже скосений. Суданки, суданки, суданки. Люцерочка. Працюй. І вам успіхів, щоб ваші коники не ламалися. Вам у всьому допомагали так само, як і мені. Всім удачі. Пока.